Це наймолодші учасники цьогорічної виставки. Французькі бульдоги, яким 4 місяці. У 2017 році їхня мама виборола звання найкращого французького бульдога України. Це в нас Аманда, а це в нас Аллен, який сьогодні став переможцем, кращим бейбіком серед французьких бульдогів. Це собака-друг. Це собака, яка тебе відчуває. Це собака, яка тебе завжди підтримує. Щоб чотирилапі легше переносили спеку, господарі їм взяли спеціальні охолоджуючі килимки і час від часу змочують лапи та живіт холодною водою. Мисливська порода – дочь Радхар. Ці дівчатки у нас рік і 2 місяці. Урівноважені, спокійні, вірні, чесні, порядні собаки, яким можна довіряти. І вони ласкаві, вони дітей не кусають. Живуть в квартирі спокійно, без всяких проблем. От у нас такої кінесі. Це сім'я, відразу це член сім'ї, одна з наших дітей, скажімо так, які в нас вдома є. І зі всіма вживається, і до дітей гарно, і з котами, ну, тобто сам він справжній друг. В рамках виставки діяв конкурс, де обирали переможців у різних категоріях за віком, породою та статтю. То є білі швейцарські вівчарки. Сьогодні приймали участь у виставці. Взяли призові місця всі. Вони чемпіони України вже з минулих виставок. Собака дуже хороша, розумна, високий інтелект собак в породи такої. А серед всіх різновидів вівчарок білі швейцарські відрізняються як найкращі няньки для дітей або собака-компаньон для сліпих. Виставку проводять для того, щоб власники собак отримали допуск на племінне розведення тварин. Вона проходить для того, щоб визначити кращих представників порід в кожному віці. І зараз ті, хто займається племінним розведенням, вони будуть бачити, де кращі собаки, і старатися десь, щоб і в них були такі самі, будуть мали зараз завзіратися. Марта Жураваль, Андрій Прокопів. Новини.